Тим часом миколаївський кіборг Олександр Терещенко відсвяткував свій день народження. Хоча й зустрічав він його у лікарні, однак це не зіпсувало святкової атмосфери. А вітали славетного кіборга мало не усім містом. Поранення Олександр отримав, захищаючи Донецький аеропорт. Коли граната потрапила в укриття, хотів викинути, але не встиг. Вибухом Олександрові відірвало обидві руки – одну по плече, іншу по лікоть – та пошкодило око. Зір чоловікові лікарі продовжують рятувати. Провели вже декілька складних операцій та обіцяють, що він відновиться майже на 100%. У мирний час Олександр працював журналістом, довгий період і на телекомпанії «Ніс ТВ». Тож після поранення на Буремному сході колеги не залишили побратим в біді. Розпочали збір коштів для реабілітації Олександра. А у день народження прийшли привітати друга. Саня, ну, ми від миколаївців тебе всього попривозили. Тобто, якщо ти даш команду, ми почнемо привітати. Ми зараз все це вивалимо сюди. А потім ти будеш з цим рішати, що з цим робити далі. Тому що, як би, ну, давай, з того, що я знаю. Це от спальник, який ти залишив в аеропорту. Пам'ятаєш, ти мені сказав, що... Об одному жалію, спальник в аеропорту залишився. Я тебе сказав, буде ще краще. Із собою захопили і відеовітання, в якому свої побажання Олександрові висловили і його товариші, і ті, хто про Олександра дізнався тільки з екранів телевізорів. Найщирішими, звісно, були діти. Вони в подарунок дяді Саші створили цілу купу малюнків і листівок, а дехто приходив вітати й особисто. Конечно, это сюрприз, я не думал, что это в таком объеме, и, ну, я знал, что друзья обязательно приедут. Я, конечно, знал, что в Николаеве тоже очень сильно меня поддерживают, и много звонков было из Николаева от людей знакомых и не очень. Ну, чтобы вот в таком объеме, особенно детские рисунки, детские подарки, ну, то есть это очень трогательно. Сашко видужується, побажання було найпопулярнішим у день народження. Зараз Олександрові Терещенкові треба протезувати обидві кінцівки. Зробити це можуть у закордонних клініках, щоправда, за немалі гроші. Тому збір коштів на одужання миколаївського кіборга не припиняється.